Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Перший тюремний вирок ВАКС для колишнього народного депутата. Апеляція ВАКС скасувала виправдувальний вирок колишньому народному депутату від фракції «Блок Петра Порошенка» Руслану Сольвару, якого обвинувачують у незаконному одержанні компенсації на оренду житла в Києві. Тобто це все досить серйозна рибка, повідомляє Центр протидії корупції. Апеляційна палата Вищого антикорсуду скасувала виправдувальний вирок та засудила колишнього народного депутата від БПП Руслана Сольвара до 3 років позбавлення волі. Його визнали винним у справі про незаконне отримання 361 тисячі гривень компенсації за оренду житла. Таким чином його визнано винуватим у незаконному отриманні компенсації на витрати за винайм номеру у готелі «Київ». У зв'язку з начебто відсутністю власного столичного житла, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування прокурорами САП та детективами НАБУ зібрано достатньо доказів, які свідчать про вчинення нардепом кримінального правопорушення. Народний депутат приховав отримання у спадщину квартири у столиці та не відмовився від компенсації за житло. Як наслідок, з державного бюджету було незаконно сплачено 361,5 тисячі гривень компенсації. За версією слідства, у листопаді 2014 року він отримав у користування номеру готелю «Київ» коштом держбюджету у зв'язку з тим, що не мав власного житла в столиці. Однак, як встановив слідство на початку березня 2017 року, він отримав у спадщину квартиру в Києві. Проте не сповістив про цей факт управління справами апарату Верховної Ради, тож і надалі отримував компенсаційні виплати з держбюджету. І лише в жовтні 2018 року, після низки публікацій у ЗМІ, відмовився від отримання коштів. За ці півтора року, як встановило слідство, екс-нардеп безпідставно отримав понад 361 тисячу гривень компенсації за винайм житла. Заслухавши доводи сторін суду апеляційної інстанції, підтримав позицію прокурора САП, скасував вирок суду першої інстанції та постановив новий, відповідно до якого вказаному колишньому нардепу призначено покарання у виді 3 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах держвлади, окрім виборних, строком на 1 рік та зі штрафом в розмірі 8,5 тисяч гривень. Суд також стягнув 25 тисяч гривень витрат за проведення експертиз. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена в касаційному порядку до Верховного суду протягом 3 місяців. Як повідомляє журналістка «Лівий берег» Катерина Петренко, під час нарадчої Сольвар покинув судову залу. Сольвар не повернувся на зачитування вердикту. Як повідомляється, НАБУ в курсі такої поведінки колишнього нардепа і вживає заходів, щоби той не втік. Зазначимо, що 14 червня 2021 року Сольвару все ж вдалося уникнути покарання. Вищий антикорупційний суд виправдав колишнього народного депутата від фракції БПП Руслана Сольвара, якого спеціалізована антикорупційна прокуратура обвинувачує у незаконному одержанні компенсації на оренду житла в Києві, повідомила прес-служба ВАКС. За наслідками судового розгляду, колегія суддів встановила відсутність у діянні колишнього народного депутата України складу кримінального правопорушення зловживання владою, а саме стороною обвинувачення не доведено використання ним своїх владних повноважень для прийняття рішення про здійснення компенсації винайму готельного номера або відмову у здійсненні такої компенсації, проінформував суд. Цього ж разу уникнути покарання депутату не вдалося. Скількох іще депутатів викрають, з часом можна тільки здогадуватися. Як відомо, риба гниє з голови, тому який лідер партії, такі й нардепи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал «Блог Разумовського». Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.